Під час засідання виконкому були внесені зміни до мережі міських автобусних маршрутів. Автобусний маршрут 6А Урочище – товсте житловий масив Піщаний. Кінцеву зупинку з масиву Піщану перенести на вулицю Лісова. Графа за порядком 8. Змінено схему автобусного маршруту номер 8. А саме 8-й маршрут об'єднано з автобусним маршрутом 25. Таким чином, щоб він проходив по вулиці Василя Стуса, вулиця Глиняна. До даного пункту пропонується внести зміни у зв'язку з тим, що поступило до нас звернення працівників підприємства «Даніком» після слів «вулиця Глиняна» в дужках зазначити «вулиця Івана Кожедуба». Перевезення пасажирів буде здійснюватись і по вулиці Глиняна, і по вулиці Івана Кожедуба за окремими графіками. А також з'являться 14 нових маршрутів до населених пунктів, що входять до Білозерківської територіальної громади. Наразі доробляються схеми та графіки з перевезень, про що ми дізнаємось часом. Але головне, щоб люди не відчули погіршення і змогли комфортно добиратись до місць призначення. 4 роки назад в Білій Церкві ні одного автобуса, в якому можна було стояти в повний зріст чоловіку з середнім зростом, не було. Сьогодні, в всяк випадок, ми виписали умови. Тобто такі старі автобуси залишились, може, декілька. А то було 260 автобусів, які не передбачають перевезення пасажирів. Це вантажівки, просто перероблені. Це рішення виникло. Привести так само перевезення по громаді, привести до нормальних цивілізованих форм. Також під час засідання затвердили перелік проєктів переможців громадського бюджету.